Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно? В інший таймлайн? Чи в інший всесвіт? Нащо лишатись і рятувати цей? Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити. Час має певний виток, який я постійно проживаю. Різних людей, різні світи тягне одне до одного, наче магнітом. Моє обличчя. Ти викрав його. Якби потрапив у минуле, наслідки були б просто жахливі. Брюс, я все виправив. Або ж ти геть усе знищиш. Цього не може бути. Я таки знищив всесвіт. Зод? Ми на тебе чекали. Я створив світ без мети людей. Тепер ніхто не захистить нас. Допомогти? О. То ти? Так. Я Бетмен. Я не зможу все скасувати. І не зможу повернутися. Тоді у нас не буде майбутнього. То який план? Бетмене, що робити? Спробуємо не сканати. Це не Кларк. Мене звуть Кара. Я Барі. Ми Барі. Барі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей.